Зараз дуже багато українців чекають на наш контрнаступ з нашої сторони і контрвідступ з іншої сторони. Але є особливо нетерплячі, які питають, та коли вже цей контрнаступ почнеться. Дивіться, припиніть задавати це питання. Якщо ви весь цей час були на іншій планеті і тільки зараз повернулися в Україну, я вам трохи поясню. Контрнаступ триває вже трошки більше року, і почався він зі звільнення Київської області. Так, не треба питати, коли Україна піде в контрнаступ. Треба запитати у себе, що ви зробили для того, щоб цей контрнаступ був міцним та успішним. І я вас запевняю, якщо ми будемо допомагати нашій армії не тільки словом, а й ділом, то вже дуже скоро наші хлопці постукаються навіть у двері бункерного діда. Тук-тук відкрите, добрий день, ми з України, по Москві калина-лина. Щось пішло не так, так, і в очах свинособак переляк, дуже гарний знак. Тук-тук відкрийте, це прийшов контрнаступ, що з лицем російське царство, паніки нема. Є! Ванька п'є, Кіндраті б'є. Повертати час прийшов своє. Повертати час прийшов своє. Тук-тук відкрите, це прийшла ваша карма. Знов горить в Криму казарма, але то не ми. Ми запекельними воротами ждемо вас, двохсотими. Тук-тук відкрите, кличе вас ваша доля. Залишайтесь в нашій полі, наче перегні. Гні! Чому ви такі сумні? Ви ж як вдома. Лайні. Ну чого злякалися? Що ж у вас так жалалалалося? Бо не так все склалося, як вам всім гадалалалалося. Добре вам дісталося, щоб запам'яталалалалося. Як би так це сталося, щоб ви щиро спалалалалалися. Тук-тук відкрийте, ваша смерть на порозі. Ви почути вже у змозі кроки і звук. Стук, зрях останній до рук. Вашу кришку тук-тук-тук. Без креста ховалося те, що раше звала-ла-ла-ла-лося. Врешті вгамувалося, у війну награла-ла-ла-ла-лося. А та, що руйнувалося, від ракет стригала-ла-ла-лалася, так і не зламалася, вільною остала-ла-ла-лалася. Дуже дякуємо, єдиний квартал та Джипсі Лір, Васі Облицький. Дякуємо.